До вашої уваги швейцарський бренд Certina. Це нова механічна модель, представлена з механізмом поверматіки 70 сантівагнітної пружини Univachron, за яким легко спостерігати через задню кришку сафірового скла. Круглий сталевий корпус розміру 39 мм плавно перетікає в інтегрований браслет з комбінацією двох кольорів, застіком метелик з гравіюванням бренду. На світлому цифроблаті вишукано розташували золотісті стрілки та індекси з покриттям суперлюмінова. З функцією індикація дати, скло сафірове з покриттям антивідблиску або до захисту метрів. У комплектацію до годинника входить брендовий футляр, інструкція та міжнародна гарантія на 2 роки.